Мені здається, ось ця інформація, та новина, яка витала у повітрі, і певний політичний запит, так би мовити, на неї уже теж існував. ДБР на політичний запит відреагували у цьому розслідуванні, чи просто склалися юридичні обставини таким чином, що саме тепер ви змогли довести його до кінця? Знаєте, Олексію, ви чомусь надихнули мене поміркувати з того приводу, чи можуть політичні якось звільнення впливати на кримінальний кодекс України. Напевно, можуть, якщо зміни до кримінального кодексу вносять народні депутати України, тобто затверджуючи і голосуючи відповідною кількістю голосів. Але кримінальний кодекс політики не знає, він знає законодавчі норми. З початку повномасштабного вторгнення Росії ДБР продовжує знаходити російські активи, які передаються в управління держави. Я думаю, ми з вами частково про це ще згадаємо. І це відбувається все не просто тому, що хтось політично захотів, чи суспільство, наприклад, підписало петицію, чи у соцмережі на це відреагували. Це відбувається на абсолютно законних підставах. Якщо ми з вами говоримо про Аркадія Ротенберга та його доньки Лідії, то я нагадаю, що в жовтні минулого року Рада національної безпеки і оборони застосувала щодо них персональні санкції. ДБР зібрало відповідні матеріали, направило позов до Вищого антикорупційного суду України щодо націоналізації цих активів російського олігарха. І дійсно, як ви вже зазначали вище, цього тижня суд ухвалив відповідне рішення. Далі Кабмін буде визначати державну установу, яка управлятиме активами цього підсанкційного олігарха. Я думаю, що точно і політики, і громадяни зі мною погодяться, що країна, яка підступно прийшла на нашу землю з війною, вона за це повинна заплатити. І одна із реалізацій, взагалі, це одна із реалізацій. Є інші, це коли власність російських структур вже приносить прибутки для підвищення обороноздатності нашої країни. Ми можемо взяти, наприклад, з вами передачу активів групи компаній російської «Татнефті». Воно перейшло в управління «Арма», а це і нафтобази, це заправки, це будівлі і земельні ділянки. І простими словами, зараз цим всім управляє держава. Або інший приклад, коли розслідується діяльність енергетичної компанії VS Energy, яка володіє низкою обленерго, і зараз доводиться причетність до діяльності цієї компанії заступника голови Держдуми РФ Олександра Бабакова. Йому, до речі, оголошено про підозру у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Тобто ДБР розслідує, має кейси, де розслідується відповідно рука Росії в бізнесі і в економіці нашої держави. Тетяно, але от майном Ротенберга завершується, так би мовити, ця історія, чи є ще якийсь потенціал, є іще недорозслідуване, є іще недорозкрите, є іще не виведені на чисту воду чи на світло ось ці російські руки, які ще є в українській економіці? Точно знаю, що оперативно-слідчі групи, працівники Державного бюро як правоохоронного органу зіштовхуються з тим, що, наприклад, коли в контексті розслідування певного кримінального провадження, де фігурують ті чи інші політики, чи російський бізнес, російські олігархи, чи російські політики, воно чіпляється як така ланцюгова реакція. Ти розслідуєш одне кримінальне провадження, а в результаті виявляється, що є причетність, що є інші активи, і, наприклад, просто завуальована власність, а кінцевим власником і бенефіціаром є росіяни, зокрема. Тому, на жаль, але Україна після розвалу СРСР все-таки мала досить тісні взаємостосунки в економіці з Російською Федерацією. Тому можу сказати, Олексію, що роботи однозначно вистачає, і попереду її ще буде досить багато. І ще одна сторінка. Довічне за держзраду. Таке покарання загрожує екс-начальнику управління СБУ Харківщини Роману Дудіну. Досудове розслідування у його справі завершено, так повідомляє прес-служба ДБР. Дудін напередодні 24 лютого 2022 року, знаючи про ймовірний наступ росіян, замість організації роботи щодо протидії ворогу, фактично зайнявся саботажем.
а зокрема спробував усунути голову Харківської ОВА від виконання покладених на нього обов'язків. Таким чином він намагався сприяти захопленню державної влади росіянами у регіоні. Ну і через ЗМІ дискредитував чинну владу Харкова та області, надаючи неправдиву інформацію. А за даними слідства, Дуді умисно створив умови для здачі ворогу наявних на зберіганні зброї та бойових припасів. В умовах воєнного стану, крім того, він самовільно залишив місце несення служби без поважних причин. Чи є ще якісь подробиці у цієї справи і що тоді, що далі? Далі буде суд, Олексій, однозначно. Про це ми з вами ще поговоримо. Власне, я виставлю, скажімо так, точку зору на розвиток можливих подій далі, коли вже обвинувальний акт потрапить до суду, зокрема. Але ви знаєте, що з початку повномасштабного вторгнення Державне бюро розслідувань дійсно має понад 1350 кримінальних проваджень, які стосуються державної зради і колабораціонізму. Також у цю статтю входить і пособництва державі-агресору, але відносно нещодавно, минулого тижня, ми буквально повідомляли про ще один вид злочину, який також фіксується в органах, які є під підслідністю Державного бюро розслідувань. Тобто ми ж, наша підслідність і правоохоронці, і військовослужбовці, і судді, і інші службовці також. Це пропаганда війни, зокрема. Можливо, нам вдасться з вами в ефірі про це згадати, але я хотіла би зазначити, що дійсно державна зрада є таке явище, але, слава Богу, воно не є настільки сильним і не так багато, тому що ми вже з вами 13 місяців поспіль і упродовж 9 років боремося за свою незалежність і свободу. Що стосується кримінального провадження, в якому підозрюється Дудін, я можу сказати, що якби все залежало тільки від ДБР, на жаль, є процедура безпосередньо, те, що стосується відомства, уже зроблено. І ми продовжимо йти в судовий процес пліч-опліч уже з прокуратурою. Є досить багато таких процедурних моментів і чимало законодавчих норм, які може використовувати сторона захисту для затягування цього процесу. Ми зможемо з вами зробити уже перші висновки з того, як довго буде ознайомлюватися сторона захисту з матеріалами, адже лише після цього, ви розумієте, зараз це етап. Сторона захисту ознайомиться з матеріалами, і тільки після того обвинувальний акт потрапляє до суду. Але закон, кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс передбачає змагальність сторін, тому, відповідно, кожна сторона і захист, і обвинувачення має доводити свою правоту. Я нагадаю, що у цьому кримінальному провадженні три статті кримінального кодексу. Це державна зрада, це самовільне залишення місця служби і це непокора. Я думаю, що за такі злочини, які скоєні в умовах воєнного стану, відповідальність може бути дуже навіть сувора. Це довічно можна сісти за грати і позбутися усього набутого майна. Ну і тим паче, що це не єдине кримінальне провадження, яке розслідує Державне бюро розслідувань, і воно пов'язано із працівниками СБУ. Тетяно, і ще одна тема. Гелікоптер Костянтина Живаго. Його заарештували, суд ухвалив відповідне рішення. І на підставі матеріалів, які зібрали слідчі, саме Державного бюро розслідувань. Живаго використовував повітряне судно в особистих цілях під час перебування на території України. Нагадаю, наприкінці грудня 2022 року за запитом ДБР французькі правоохоронці затримали екс-нардепа в одному із готелів Куршавеля. Нині суд Французької Республіки розглядає питання його екстрадиції в Україну. Живаго підозрюють у розтраті 2,5 мільярдів гривень банку, фінанс та кредит. Олексію, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що держава, а особливо вкладники банку, з якого виведено у валюті 113 мільйонів доларів, дуже хотіли би, воліли би, щоб Костянтин Живаго повернувся з Лазурового узбережжя в Україну. Погодитеся? Цілком. Так, але справа в тому, що все залежить не тільки від ДБР, як органу досудового розслідування, і також від Офісу Генерального прокурора. Ми все багато чого залежить ще і від наших партнерів правоохоронного органу, зокрема у Франції. Ви знаєте, що наприкінці березня
ми можемо вже розраховувати на результати. Ну, а наразі ми продовжуємо діяти в рамках закону, в межах закону, і дійсно арештовано цей літак. Зокрема, загалом, якщо взяти спочатку відкриття кримінального провадження, оголошення підозри Костянтину Живаго, зокрема, і тривалістю цієї процедури, то майна арештованих активів, взагалі багатія, складає понад 300 мільйонів гривень загалом, і частина з них передані в управління агентства з розшуку та менеджменту активів. Ми просто звертаємося до Костянтина Живаго, повертайтеся, поговоримо. Тетяна, от якщо це йдеться про конфіскований бізнес, ну я так розумію, це саме компанії передаються в управління АРМА для того, щоб вони не зупиняли своєї роботи, то от протягом періоду арешту тоді їхні прибутки, вони спрямовуються до держбюджету, чи вони якось там накопичуються на якихось резервних рахунках? Що відбувається із ними у фінансовому плані, якщо про це можна розповідати? Так, Олексію, коли передається в агентство з розшуку і менеджменту активів, агентство визначає, хто управляє саме тією чи іншою компанією, то відповідно всі прибутки, податки і надходження, вони сплачуються до державного бюджету України. ДБР в цьому напрямку приділяє дуже велику увагу, тому що саме надходження в бюджет – це запорука нашої обороноздатності, нашої економічної і соціальної стабільності. Тетяно, і ви анонсували ще тему боротьби із пропагандою війни, що за це теж серйозні покарання, і це теж окрема тема окремої уваги ДБР. Зараз маєте хвилинку для того, аби про це розповісти. Я вам дякую, Олексію. Так, дійсно, тема зрадників і колаборантів, вона залишається актуальною, але є також і стаття Кримінального кодексу України, це 436 стаття. Для всіх, хто, можливо, сумнівається в тому, що за це понесуть відповідальність, ознайомтеся, 436. Там чітко визначено, що чекає на тих, хто виправдовує збройну агресію РФ проти України. Ми з вами повідомляли про те, що оголошено про підозру двом також співробітникам Служби безпеки України. Вони розповсюджували російську пропаганду і агресію. Просто уявіть, що це одна жінка, це майор СБУ на Волині. Вона переконувала рідних і близьких, що злочини, скоєні рашистами в Бучі, це інсценування.